Добрий день! Сьогодні я вам пропоную узор горизонтальні ажурні доріжки. Ось такий він виглядає. В'яжеться вільно, легко. Цікавий узорчик. Прошу подивіться, це лицева сторона і виворітня. Така собі. Щоб зв'язати такий узор, потрібно набрати кількість петель кратна 3. Приступаємо. Перший ряд в'яжеться лицевими петлями. Кромочна, виворітні. Наступний ряд, другий, також в'яжеться лицевими. Кромочну знімаємо, не прив'язуємо. І вже лицеві йдуть за передню стінку. Так до кінця ряду. Третій ряд в'яжеться так. Кромочна знімається. Спицю вставляємо у 3 петлі. Прив'язуємо 3 разом лицевою, але зі спиці не спускаємо. Робимо накид, ще раз 3 разом лицевою. І таким способом з 3 петель ми зв'язали 3. І такий рапорт повторюємо далі. 3 петлі разом лицевою, накид, знову 3 петлі разом. І тут головне, щоб всі 3 петлі на однаковому рівні були. Так, далі. Знову 3 петлі разом. Лицева, накид. Знову лицева. Вирівняти ті петлі на спиці і спускаємо вже тоді з лівої спиці. Так до кінця ряду. Четвертий ряд в'яжеться так. Кромочна знімається. Прив'язуємо одну лицеву виворітну петлю, другу виворітню. І тепер рапорт іде узору. Першу петлю не прив'язуємо. Прив'язуємо другу петлю виворітньою. Тоді першу виворітньою. І вже зі спиці спускаємо. Одна виворітня. Оце є рапорт. Знову. Першу пропускаємо, другу в'яжемо виворітньою. Потім першу петлю виворітньою. Зі спиці спускаємо. І одна виворітня. І так до кінця ряду такий рапорт використовую. І в кінці одна виворітня і кромочна виворітня. Це ми прив'язали рапорт узору.
Отак він на виворітній стороні дивиться, а це лицева сторона. Горизонтальні доріжки. Такий узор. Дякую за увагу. Відвідуйте мій канал. До побачення.